Про що варто знати, пам'ятати і обов'язково не забувати слідувати окремим правилам для того, щоб Новий рік пройшов як завжди, як свято, а не як просто згарище попелу. Ви знаєте, сьогодні у нашій студії ми матимемо приємну розмову з начальником відділу нормативно-технічної роботи та контролю за системами протипожежного захисту та ліцензування головного управління ДСНС Дніпропетровської області, підполковника служби цивільного захисту Чірков Артем сьогодні в нашій студії. Доброго ранку, Артем. Доброго ранку. Тож, перше запитання, розкажіть, як безпечно встановити та прикрасити ялинку для того, щоб вона не згоріла просто 31 грудня у нас. Або 1 січня. Ну, або 1-го у ніч з 31 на 1. Так, ялинку необхідно встановити на стійку основу, щоб вона не заважала вільно рухатись в приміщенні, не стояла на шляхах евакуації. Вона повинна бути розташована на півметра від електроопалювальних приладів та опалювальних приладів та різних обігрівачів, електромереж. Що стосується гірлянд та декору, як правильно його влаштовувати, що не треба там застосовувати, наприклад, вату замість сніжочка накидати, і поряд гірляндочку, щоб вже навірняка. Які небезпечні моменти є у прикрашанні ялинки? Найбільш небезпечні моменти, які вже, на щастя, давно не застосовуються, свічки традиційні. Але гірлянди, які застосовують на ялинках, повинні бути заводського виготовлення, не мати пошкоджень електроізоляції, не мати порваних штепсельних розеток і тому подібне. Підключатись у постійну мережу не через подовжувач, або подовжувач теж має бути виконаний заводського виготовлення. Як щодо загального декорування, знаєте, зараз пішла така тенденція, що квартири або будинки декоруються повністю. На всіх стінах розвішані дощики, усюди в нас віночки висять. Наскільки це є пожежонебезпечним, які правила пожежні треба знати і розуміти під час декорування усієї квартири? Наскільки вони легко займаються, ці дощики і всяке ось інший декор? Для займання декору потрібне джерело запалення. Якщо рядом не буде знаходитись ніяких джерел запалення, відкритого вогню, пошкодженої ізоляції, пошкодженої електромережі, яка може нагріватися при перевантаженні, їм не буде від чого займатися. Вони не зможуть загорітися. Тож звертайте увагу перед тим, як декорувати свою ялинку, в якому стані ваші гірлянди, як обов'язково перевірте усі лампочки. А також перевірте, чи є поруч з вашим декором у домі якісь джерела займання, і тоді ваше свято пройде на всі 100%. Ну, Артем, а якщо все ж таки ялинка, ну, ось так загорілася, не зрозуміло чому, усе перевірили, але якось так сталося, що загорілося, що робити в першу чергу? В першу чергу по змозі накрити вологою ковдрою те, що людина зможе самостійно зробити, намагатися облити водою ялинку. Якщо там є гірлянда, людину струмом, напевно, не вразить. Вони низьковольтні зараз. І якщо вже не виходить загасити, вже пішла пожежа, необхідно покинути приміщення, викликати службу 101. Як щодо піротехніки? Ми знаємо, що дуже полюбляє наш мешканець використовувати піротехніку саме у цю ніч, новорічні свята. Як щодо правил використання піротехніки, про що варто знати і пам'ятати? Ну, по-перше, за все, піротехніку необхідно покупати в магазинах, які продають сертифіковану продукцію на межах України. І сертифікована продукція постачається з інструкцією, і необхідно виконувати все по інструкції до знаряддя. Потужні феєрверки встановлюються не ближче 100 метрів до будинку. Під час підпалювання вони повинні закріплюватися камінням чи спеціальним зналаддям, щоб не розшатувались, не падали. І підпалювати його необхідно на витягнутій руці і відходити знаходитись на ближче 50 метрів під час пострілів. І також, звісно, включати розум, застосовувати такі системи в приміщеннях закритих, житлових і інших.
Ви знаєте, є така новорічна традиція – впускати Новий рік у квартиру чи домівку, тим самим відкриваючи балкон чи там вікна. Чи може піротехніка залетіти до квартири? Може залетіти, були такі випадки навіть. Необхідно по змозі, ну, дивлячись, що там за техніка, по-перше, це покинути приміщення. Вона має дуже високу температуру гріння. Якщо це можливо, вона не літає по там по кімнаті, по кухні, її необхідно накрити, якщо це кухня буде, може якась каструля буде, миска накрити, накинути на неї якусь ковдру і при змозі одразу викинути у вікно, тому що вона не при відсутності повітря, вона все одно буде горіти, вона не перестане горіти, та ракета, і буде ковдра також палати. То поки ковдра не загорілась, викинути обратно у вікно, чи в ванну, чи принаймні в умивальню, що буде поряд. Але руками чіпати голими, ну, це небезпечно, тому що температура гріння там порядка 800-1000 градусів. А якщо ми заливаємо її водою, наприклад, у ванні? Вона одразу не загасне. Лише потрібно викинути? Заряд ракети горить без доступу кисню. Зрозуміло, одразу викидаємо. А як щодо опалювальних приладів, чи можна залишати їх на всю ніч, якщо, наприклад, ну, прохолодно, може, у когось вдома в оселі, і захочеться тепла у новорічну ніч, і так, ну, залишить на ніч. Чи можна це робити, які, може, правила пожежної безпеки варто у цьому випадку, ну, знати? Кожна продукція, яка продається на Україні, повинна мати сертифікат якості і свою інструкцію до використання. Якщо там немає заборони використовувати без нагляду, тоді таку техніку можна використовувати. Але вона повинна бути справною, всі запобіжники, що передбачені заводом, виробником, повинні бути в наявності і бути справними. Якщо ця техніка підключена до справної електромережі, ніяких екстраординарних випадків виникнути не повинно. Але ви розумієте, що доволі часто проходять такі випадки, що може щось виникнути. Артема, давайте трошки резюмуємо. Тож, що варто, яких правил треба дотримуватись, що варто знати для того, щоб уникнути пожеж, для того, щоб все у нас пройшло чудово, свято відбулося, ну, і щоб ми вас не турбували, і нас ніхто не турбував. Ну, які правила треба дотримуватись? Ну, по-перше, включати здоровий глузд необхідно. Перше і основне, так. Використовувати засоби опалення, обігріву тільки заводського виготовлення і відповідно до вимог інструкцій з використання цих засобів. І у нас є такі вітальні листівочки, зараз ми бачимо її на стені. Ми вас попросимо написати одне якесь побажання, слово, ви його не озвучуєте, ми його просто зараз покладемо на ялинку і 31 грудня ми зачитаємо усі побажання від усіх гостей. Ми вас запрошуємо написати. І що ви пам'ятаєте, що вони всі справдяться, якщо їх зачитати в ефірі телеканалу на ранковому коктейлі 31 грудня. Ми не будемо ходити в баню, а ми будемо тут разом з вами вітати 31 грудня, ранок, і швиденько готуватися до зустрічі Нового року. Свята, допоможи. Ну так, Артему. Я допоможу Артему. Ось так, ще одне побажання з'являється. І ми вішаємо ще одне побажання ось тут, ялинці, щоб його було видно. І лише 31 грудня ми дізнаємо, що там написав нам Артем, які побажання на наступний рік. Дякуємо, Артему, за таку чудову розмову. А ви, обов'язково слідкуйте за правилами пожежної безпеки для того, щоб ваше свято дійсно було позитивним і святковим і пройшло на всі 100%, а не з якимись негативними наслідками. Так, я нагадаю, що в нашій студії був начальник відділу нормативно-технічної роботи та контролю за системами протипожежного захисту та ліцензування головного управління ДСНС у Дніпропетровській області та підполковник служби цивільного захисту Черков Артем.